Слава Ісу! З вами кухня в поході. І тут з хлопцями вийшли на вершину, яка ззаду тут у нас. Та не геть на вершину, ми під нею, але місце ви впізнаєте, то є шпиці. Такі шикарні, що трошки снігу є. Ну ти що, ти зголодніли? Ну то й будемо зараз щось тут пробувати бражити. Значить, у нас сьогодні буде блюдо макарони з брензу, таку файну брензу, таку гуцульську. І для цього нам потрібно оце, сходить покажу вам. Значить, нам потрібно дешеві, файні макарони. Нам потрібна одна цибуля. Сало домашнє, зелена цибуля, спеції, сіль, перець, кетчуп. Можна купити в Бистриці в магазині або в Дзимбрані. Якщо ні, то помідори ще може і ліпше. А може, ну, я думаю, що не буде гірше. Ось. Пительня. Якщо один пальник, то пительник і казанок, щоб воду закипятити, аби зварити макарони, а тут приготувати зажарку. І нам ще треба ось такої брензі файної, доброї такої брензі. Для чого я вам покажу. А то його пускай не. Рукавицями свої його надають. Значить, отак у нас виглядає польова кухня. Добре, що є два пальники, хлопці молодці. Значить, що ми зараз робимо? Ми поставили воду нагріти нам для макаронів. Пительню ще не ставимо. Значить, кришимо цибулю кубиками. І тоді кидаємо сало в пительню і робимо зажарку. Так, що погнали. Так, значить, цибулю накришили, сало підготували. Ставимо пительню. Найсі нагріває. І даємо шміру цьому. Отак. Це варгулить. Аж задуже курче. Сипемо сало. Файне таке. Свинка була годована молочком. Найсі жарить. Ось так. Ну, я думаю, зажарку ви всі знаєте, як готувати. Тут нічого не треба розказувати. Сало жаримо до золотистого, потім кидаємо цибульку до золотистого, а так даємо потім кетчупу туди і прожарюємо трошки, і все. Зажарка готова. Таково. Ва! Так. Жаримо отаку от сало. Аби шкварки були шкварками, фест тупити не треба. Ну, так, аби ти в макароні чув, що то є шкварок, а нікас. Ось. Значить що, даємо сюди цибульки. Як без цибулі? Йо-моє, сало без цибулі, це так. Най не кажу. Все, жаримо до золотистого, такого файного, смачного кольору. Отак. Йо-моє, в цьому місці, видиш, ще так під шпицями файно не пахло. Солоненку, не? Піджарену. Ну що, друзі, цибулька золотиці вже, така як має бути. Прийшов час для кетчупа. Кетчупура. І отако варгулимо цього. Варгулимо, не боїмося, даємо, все файно, макарон червоний буде. Отако. І що? Міщаємо? Отака. Нам головне оце файно прожарити. Отак. І буде то, що треба. Вуйки, я думаю, ви в курсі, як оті ті файні макарони варити. То треба їх тако поломити. Отако, о. О, так дешевше. І на більше. Отак файно поломити їх. 8-9 хвилин. Ну це вже треба пробувати. Після того, як вони майже будуть готові, залити трошки холодною водою. Типа їх підкалити. Ось. І буде все файно. Все, чекаємо 8. Від 8 до 9 хвилин і будемо додавати зажарку і все решта. Буде чітко. Ще ні. Андрій, якийсь чувак ходить. Там, знаєте, якийсь чувак ходить. Ей! Ей! Хто?
Бей, дідько, там лазиш, холєрнику, не видиш, хлопці, з ним коїть! Марш відти! Та то ти пендюре, там ще афінь! Марш! Що ти там ходиш? То приходь, ми вмері зберуть рік за лаву через тих пендюре! Обнагліли! Обнагліли! І хлопці з ним коїть, на холєра навіть не вірить! Ну що, вуйки, процес підходить до кінця. Знімаємо казанок, ставимо в сторонку і сипемо трошки холодної води. Отак. Чекаємо 2-3 хвилини, потім зливаємо воду, файно проціжуємо їх і додаємо зажарку. Так, настав той момент, коли треба оцю зажарку додати до макаронів. Отак от файно, отака. І ми даємо сюди, ось так. Отак. Файнецько, така файно, отак. І саме-саме основне, ви не повірите, що? Брензя. Доня, ну візьми цибульку трошки, покриши дрібно. Отако, дивіться. Ну як це може бути недобре, а? Ну як це може бути недобре? Оце тако. Отако, дивіться. О! Файно, тако файно. Брензя. Знаєте, що я вам скажу? Що це є найкраще, що є тут у нас у цих горбах. Брензя. Не знаю, як кому, але я її дуже люблю. З любим, з салом, з борщем, з зупу, з любим найде. Отак перемішуємо. Отак файнецько. Отак. І тепер. Отако. Саме важче. Трошки карпатської весни. Йо? Йо? Ось і все. Гайда до столу. Скажи так, страва готова, готуйте тарілки. Ой, ні, це дуже панський кос. І для цього нам потрібно ось такі ідігрі. Фу, бля. Я не скажу це слово. Де, не скажу. Ходи сюди, я тобі... І для цього нам потрібно... Оце, добре.